Скандал у Збройних силах України. Напередодні під час круглого столу про нові підходи у вирішенні проблем на Донбасі полковник ЗСУ Олексій Ноздрачов сказав, що українська армія готова до співробітництва з бойовиками. Натомість він не впевнений в ветеранах добровольчих рухів. Я вас хочу запевнити, що військовий росіянин, які проти нас воювали, продовжують воювати. І навіть ті військові, які є в формуваннях Донецько-Луганської області, якщо буде прийнято рішення політичне і імплементовано, вони знайдуть, скажімо так, реінтегруються дуже швидко. Але ви не забувайте, що існують праворадикальні рухи, які державою не контролюються. Праворадикалізм зараз випущений безконтрольно і немає, ну крім там спеціальних служб, я сподіваюся, немає державної політики щодо реінтеграції цих ветеранів. Після того, як його слова швидко розлетілися мережею, викликали шквал критики, військовий записав відеозвернення, попросив вибачення та сказав, що готовий нести відповідальність за свої слова. Я допустив велику помилку, некоректно висловившись стосовно ветеранів і військовослужбовців, які виконують своє завдання в боротьбі проти російської агресії. Я відверто помилився в своїх висловлюваннях і прошу мені пробачити цю помилку. Я абсолютно не висловлював позицію керівництва Збройних сил України. Це моя провина, і я її усвідомлюю. У Генштабі Збройних сил у свою чергу заявили, що полковник не мав жодних повноважень робити будь-які заяви, і за фактом його висловлювань вже почалася перевірка. Про її результати обіцяють повідомити додатково.